Товариство, доброго, але прохолодного дня. Закутались як змогли і біжимо разом з вами. Дякую, працювати. Що ви з нами. Як кажуть, ви зробили правильний ще, вибір. Друзі, правильним вибором буде натиснути на вподобаєчку, написати для нас коментар під цим відео, питання, якщо у вас будуть виникати оці от питання в ході перегляду цього відео, тому що будь-яка активність, вона допомагає для росту і розвитку нашого YouTube-каналу. Ну, а ми за це вам будемо дуже-дуже вдячні. Так, товариство, з самого ранку і вже не заплановані роботи. Як ви бачите, було у мене там звичайне корито для малечів, яке я насипав комбікорм стартовий. Зранку прийшов, корице у нас перевернуте і ділов нароблено немало. Весь комбікорм вигорний, установив його знову на своє місце. Буквально пару ковшиків насипав оцього от комбікорму. Ну, відходжу на 3 метра, губ, бах, корице перевернуте, і це вже пройдений етап. Якщо один із оцих жевжиків спробував таке от неподобство, буде воно і далі у нас на постійній основі відбуватися. Планував, в принципі, безпосередньо зараз установляти йому цю бункерну кормушку. Хотів трішечки, щоб вони підросли, і вже в той момент, як буду переводити їх в іншу загороду більшу, хотів установити цю от бункерну кормушку, але само собою процес, який мав в принципі відбутися. Закріпили її, насипали перше відерце комбікорму, вони зараз до неї в принципі звикають, але я думаю, проблеми там глобальної вже із оцим от звиканням і поїданням оцього от комбікорму з неї у нас не буде. Ще, друзі, хотів би вам подякувати. Вчора от робив такий відеоматеріальчик, в якому трішечки ділився негативним досвідом з приводу побілки і дезінфекції свинальника. Ото якраз негативний досвід у мене виявлявся в тому, що декілька разів я вже купував негашене вапно, воно, як виявилось, не дуже якісне. Ну і хлопці, і жінки наші дуже якби сильно відгукнулися і радили там безпосередньо негашене вапно, але оце от кам'янисте, так називаємо, тому що оце от вапно, уже третій раз у 3 різних точках воно було куплене, але воно, як ви бачите, мука. І, в принципі, є в цьому сенс, це 100%, тому що говорив я вам уже, що в тому році проблем такого от роду не було, тому що в тому році якраз я купляв таке от кам'янисте, неначе вугельки, оце от негашене вапно, заливав його водою, воно настоювалось, і вже потім біливним, так от якість його була набагато-набагато краще. Зараз у нас вже продається тільки отаке. Ну, як пояснили, що такого то звичного негашеного вапна кам'янистого немає, є тільки отаке от добро, але спробуємо зменшити концентрацію води, спробуємо додати безпосередню кількість самої оцього негашеного вапна, я думаю, що у нас усе вийде, але дуже дякую за поради, за підтримки. Ну, я, в принципі, ніколи не соромився і не соромлюся. Якщо чогось там не знаю, то краще запитати, тому що, як виходить і як показує практика, це найбільш ефективний і швидкий якби варіант вирішення любої проблеми. Процес пішов. Ще, друзі, писали мені там з приводу колеса, змінити колесо на тачанці, тому що, в принципі, те, про що я говорив, трішечки був здивований ціною на саму тачанку, так як по коментарях я дивлюся, не сама найдорожча тачанка, там люди пишуть, що взагалі в деяких областях такого роду звичайні тачанки для вивозу навозу коштують і 4-4,5, в деяких регіонах навіть і 5. Так от мені радили замінити оце от колесо, але тут уже знову з власного досвіду трішечки вам розповім і поділюсь.
Оце от колесо, там іде металевий диск, і саме колесо, воно повністю із резини. Воно дубове, і ну, от коли щось перевозиш, сама тачанка, вона не наче дробілка отак от везеться, але якщо такий чи маленький і важкенький вантаж насипаєш, не листя, то вона не пригає. І в принципі, отакі от колеса, вони не убиваємі, тому що хлопці там радили мені поміняти на оте жовте колесо без камерку, так от бувало таке, що за сезон по три колеса ми таких міняли, тому що якщо більш-менш підгрузуєш тачанку, вона відразу лопається. А оце от колесо, ну, чого я її, в принципі, і купив, тому що в мене вже одна на така на господарстві є. В принципі, тачка угралася, а колесо не угралося. Ну, єдиний варіант, от я ж говорю, що воно дуже жорстко, не наче дерев'яне. Гусочки наші сидять, і от також один такий маленький нюанс, на який я звернув увагу. От буквально останні два деньки у нас, ну навіть три, у нас раптово похолодало, було плюс 14, плюс 16 на дворі, зараз же мінусова температура, дощі, сніжок пролітає, і от якраз от в оці три дні, де явно так температура впала, тварина сидить на яєчках, і інстинкти взагалі наскільки сильні, наскільки високі, тварина відчуває, що майбутнє поголів'я може замерзнути, ну і підгріває і вигріває яєчко. В принципі, вони ще продовжують нестись, вони ще не сіли на яйце, от коли температура така тепленька, вони злазять з гніздечок, ще ходять, їдять травичку, п'ють воду. Ну, але я думаю, тим не менше, все одно оце от період, коли вони сядуть плотно на гніздечко, він уже дуже-дуже близько, тому що в цій сірої гусочки 10 уже яєчок знесених, в цій трішечки менше, тому я думаю, зовсім-зовсім скоро вони вже сядуть на висадку. Ще там підписники також радили позабирати яєчка і положити в їх інкубатор і запустити гусок у так називаємий ще один цикл, коли вони могли би нам піднести ще більше яєчок. Так от, в принципі, ідея дуже-дуже класна, але суть полягає в тому, що в нас немає інкубатора. Тому будемо, як би так сказати, відштовхуватись від оцих от гусячих інстинктів і ну, опиратись і спиратись на природу. Що буде, те буде, але знову ж таки ми робимо все від себе можливе, щоб результат нас повністю задовольнив. Напишіть, до речі, в коментарях, хто має гусочок, в кого вже сидять, чи можливо хтось вже отримав потомство, також буде ну, дуже-дуже цікаво почитати. Поки ми полазили по сараях, трішечки вийшло сонечко, наш Ремчик насолоджується. Ще, товариство, питання, знову ж таки, дуже-дуже часто з'являється, от і в крайніх відосиках, з приводу того, чого оці поросятка безпосередньо із бірочками. Не завжди це так, тому що люди звикли купувати поросяток без ніяких бірок, без ніяких позначок. В цьому ж випадку це поросятка призначені для материнської лінії, куплені на племрепродукторі, порода Велика Біла, бельгійської селекції. Вони йдуть у нас трішечки-трішечки ум'яснені. Значить, чому у них безпосередньо у цих поросяток встановлені на вушках бірки, і ці бірки у випадках, як ви бачите, оту цвинку перед собою, різні, тому що зліва у них на вусі встановлена така кругленька бірочка, ну а у цієї свинки встановлена така от більш так називаємо звичайна бірка, яку використовують на звичайних свинокомплексах. В принципі, і ті використовують на свинокомплексах, але повернемося до самого головного. Безпосередньо хрячок у нас є, він взятий на плем'я, ось він, і оця цвинка. Вони у нас йдуть з одного гнізда, всі інші свинки, вони з інших гнізд, і селекційна робота, і якби все так влаштовано, що лінії в подальшому їхні не пересікатимуться. Тобто оцим хрячком можна буде крити усіх свинок, окроме оцього цвинки, це його рідна сестричка. Оту от цвинку другої бірки. Техніка від отримання інформації заглючила, як кажуть, але значить, ту свинку я
додатково пробіркував, щоб для себе мав чітке розуміння, де ота свинка, яку не можна запліднювати хрячком. Ну а у інших випадках бірочки, якими пробірковані наші свинки, все це контроль з боку ферми, тому що там постійно ведуться запліднення, постійно ведеться покращення генетики, тому все, в принципі, згідно норм. Так, друзі, поки ми з вами походили, порозмовляли, бачу, що щось не те із моєю Катюхою. Дивненько вона себе вела, ходила, мекала, бекала, і, як ви бачите, у нас відбувається окот. Так що не буду теревенити, зараз буду спостерігати за нашою дівчинкою. У мене трошки, як то кажуть, такий певний шок, тому що, в принципі, нічого не вказувало на те, але, тим не менш, зараз будемо намагатися прийняти і спостерігати за родовим процесом. Так що ви побажайте нам, щоб ми в наступному відео вийшли до вас із поповненням. Друзі, підписуйтесь на канал, кому цікаво, тисніть вподобайки, не забувайте про них. І хочу ще раз попросити вас, побільше пишіть коментарі. Це все дуже-дуже сильно допомагає у розвитку нашого YouTube-каналу. Дякую всім за увагу, з вами побачимося в нових відео.